Я вас вітаю з Днем Тетяни. Не можу більш чекати я. Бажаю щирості й пошани, любові, миру і тепла. Вас мати назвала Тетяна, що значить в світі владарюйте. Бажаю, щоб була кохана, ні з ким ніколи не воюйте. Наснаги, вдачі, розуміння, нехай хто поряд кожну мить допомагають, направляють, дарують щастя, що п'янить. З Днем Тетяни ми тебе вітаємо, багато грошенят бажаємо, щоб не цуралось тебе щастя, щоб обминали всі ненастя, щоб гори низовиною стали, хвилі в морі в шторм пропали, щоб усмішкою нас все тішила, з кожним днем тільки гарнішала. Ми вітаємо тебе з Днем Тетяни, Люба. Хочем побажати щастя звідусюди. Хочем побажати, наша мила пташко, щоб з тобою завжди був янгол, коли важко, щоб підносив до небес, коли щастя повно, щоб вирішувались суперечки тільки полюбовно, щоб наповнював теплом серце, іскоркою очі, щоб коханий був з тобою з рання до самої ночі. З Днем Ангела щиро вітаю, щастя, здоров'я Тетяні бажаю. Хай сміється доля, як калина в лузі, нехай будуть поруч добрі, вірні друзі. Нехай тебе щастя, як дощ обливає, нехай тебе радість завжди зустрічає, нехай тебе любить, хто милий душі, цього я бажаю тобі від душі. Тетяна, з Днем Ангела вітаєм, всього найкращого бажаєм. Ти сама красива і така величава, чекають в житті тебе лаври та слава. Що ще сьогодні побажати? Звичайно, мудрість осягати. Хай буде життя для тебе прекрасне, а небо завжди буде світле та ясне. Сьогодні, Тетяна, для тебе сміється сонце прямо з неба, і ніжно пахнуть квіти, його теплом зігріті. І дятел на світанні відстукав привітання, і мишка-шкряботушка посмикала за вушко, і котик походжає, тобі добра бажає. Сьогодні, в твій день ангела, ми хочемо побажати, щоб у житті твоїм було багато свята, завжди щоб радість і достаток несло з собою майбуття, і щоб наснагу і здоров'я ти мала на усе життя. Хай Тетяна свята піклується про тебе, охороняє від біди, задовільняє усі твої потреби. Добром наповниться твоє буття, здійсняться усі мрії. Наче зіронька у небі, ви прекрасна повсякчас. Ви, Тетяна наша Люба, завжди радуєте нас. Хочем побажати сьогодні, в цей святковий для вас час, море радості й кохання, поцілунок ось для вас.